Триває 115-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишилась без суттєвих змін. На Сіверському напрямку ворог продовжує демонстрацію присутності своїх військ у прикордонних районах Брянської та Курської областей. На Слобожанському напрямку противник утримує оборону зайнятих раніше рубежів, застосовує наявні засоби вогневого ураження та намагається не допустити просування підрозділу Сил оборони в напрямку Державного кордону України. На харківському напрямку ворог здійснював артилерійські обстріли в районах населених пунктів Дементіївка, Печеніги, Коробочкине, Байрак, Верхній Салтів, Харків, Капітолівка та Циркуни. На слов'янському напрямку противник застосував міномети, ствольну артилерію та реактивні системи залпового вогню в районах населених пунктів Грушоваха, Долина, Моросівка, Пришиб та Чепіль. Намагається створити сприятливі умови для продовження наступальних дій на напрямку Ізюм-Слов'янськ. В районі Краснопілля українські воїни завдали ворогу значних втрат, коли той намагався провести розвідку боєм. На Лиманському напрямку окупанти застосували артилерію неподалік Маяків. На Сєвродонецькому напрямку ворог продовжує вогневий вплив із ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Метьолкіне, Біла Гора та Устинівка. Намагався вести штурмові дії з метою встановлення повного контролю над містом Сєвродонецьк. Успіху не мав. В результаті вогневого ураження та штурмових дій противник має частковий успіх в населеному пункті Метьолкіне. Намагається закріпитися. Штурм в напрямку Сиротиного наші воїни відбили. На Бахмутському напрямку ворог завдав авіаудару в районі Берестового. На Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник продовжує систематичні обстріли з метою недопущення перегрупування підрозділів наших військ на інші напрямки. Застосував ствольну та реактивну артилерію в районах населених пунктів Желанне, Орлівка, Опитне, Водяне. Новоданилівка, Щербаки, Малинівка та Тимирівка. На Південно-Бузькому та Таврійському напрямках ворог обстрілював з артилерії райони Олександрівки, Новогригорівки, Широкого, Квітневого та Первомайського. В акваторії Чорного та Азовського морів відзначається перебазування корабельно-катерного складу Чорноморського флоту. Противник продовжує зазнавати значних втрат в ході ведення бойових дій на території України. Віримо у збройні сили України. Разом переможемо! Слава Україні!